Білогорівка на Луганщині, що час від часу фігурує у фронтових зведеннях штабу під контролем українських військових, де стоять гвардійці з підрозділу «Буревій». Вони стримують ворога, як саме, розповість мій колега Олександр Забродін. Ну, тому що їх іде по 12-15, плюс-мінус. Якщо отут буде поставлено, то повірю, ну, зав'яжеться в бой от. Бійці підрозділу Нацгвардії «Буревій» несуть службу на Лиманському напрямку. Боронять Білогорівку, що на Луганщині, з листопада минулого року. Нацгвардієць Юрій розповідає, пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині він командує відділенням. Це як переродження з іншого життя в друге. Я вам скажу за своє відділення, я за своїх хлопців впевнений на всі 100%. Білогорівка під щоденними обстрілами росіян, каже боєць Олександр. Поле бою, там вже немає ні будівель, ні заводів, одні руїни. Зараз інтенсивні бої починаються, зараз там буде дуже гаряче. Оборонні дії тут вести непросто, розповідає Олександр. Майже всі високі будівлі, придатні для спостереження та ведення вогню, зруйновані. Нестачі боєприпасів у ворога немає. Коли працює артилерія ворожа, то це 100% літає російський дрон. Скидають не тільки гранати, воги, а й щось помочніше. Дрони в них не тільки мавіки, в них військові дрони є також. Особовий склад ворога на цьому напрямку – примусово мобілізовані жителі окупованих територій Луганщини та Донеччини, а також російські мобілізовані, розповідає командир батальйону Нацгвардії Костянтин. Підрозділи стійко тримають оборону, хвилюватися нам нема чого, тобто лінія оборони у нас сильна. Костянтин називає Білогорівку останнім форпостом Луганщини і каже, вона буде триматися не гірше, аніж Бахмут. Олександр Забродін, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.